Друзі, вітаю! Ми продовжуємо наш ефір. Я дякую за те, що залишаєтеся з нами. Залишайтеся і надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що з вами працюю я, Анастасія Норіцина. Ну і перш ніж розпочну розповідати цікаві новини, я закликаю вас, звісно, допомогти нашим воїнам. Долучайтеся, будь ласка, до збору, який ви бачите зараз на своїх екранах. Ми збираємо на авто для Сумського прикордонного загону. Потрібно 320 тисяч гривень. Залишилося зовсім трішечки, тому я закликаю вас зараз просканувати QR-код і задонатити для того, аби ми швидше закрили цей збір і відправили цю автівку для наших воїнів, які її дуже потребують. Ну і впевнена, що ви розумієте, що ці прикордонники, вони опинилися в епіцентрі подій після операції Збройних сил України на території Курщини. Тому, справді, ця автівка дуже там необхідна для того, щоб і допомагати нашим воїнам, які на території Росії, щось підвозити, щось відвозити, евакуювати наших військових. Тому, будь ласка, долучайтеся, не будьте байдужими. Директору РПЦ Кирилу Гундяєву стало погано в Пітері, і його забрала швидка. Може, там серденько прихопило, поки невідомо, але от російські ЗМІ публікують фото, відео і говорять, чи справді йому щось стало сьогодні погано. І, як повідомляє кореспондент Фонтанки російського телеграм-каналу, перед цим патріарх Кирило розповідав учасникам ходи про спокуси і застеріг від усього західного. Я процитую, що він сказав, після чого йому стало погано. Каже, що люди приїжджають в інші країни, там кращі магазини, там веселищів побільше, і створюється ілюзія, що там взагалі устрій кращий. Ну, в принципі, що він неправдивого сказав. Але от РПЦшнік, ФСБшнік наголосив, що історія показує, що все одно правда на російському боці, це він каже, і що не потрібно нікому їздити в країни Заходу і допомагати їм там поповнювати їхні бюджети. Ну, тому що, каже, на території РФ все є своє, і там набагато краще. І от після завершення хресної ходи, яку там сьогодні в Санкт-Петербурзі організували на честь перенесення мощів Олександра Невського, журналісти Фонтанки зауважили і помітили, що патріархові стало погано. Його почали під руки супроводжувати до швидкої, не знаю, чи його все-таки відвезли потім у лікарню. Ну, впевнена, і хотілося б вірити, що так, але не хотілося б вірити, що йому допомогли. Так от, співрозмовники журналістів заявляють, що причиною того, що йому стало начебто погано, це все спека, бо сьогодні дуже в них спекотно там в Пітері. Але, можливо, не тільки спека, можливо, і росіяни проклинали патріарха через те, що через його візит весь Санкт-Петербург сьогодні стоїть у заторах. Ну, тому що дороги поперекривали, світлофори не працюють, ну, і відповідно, утворилися величезні затори із автівок. Крім того, що він от там позаявляв якихось дурнуватих заяв, як завжди, то ще цікаво було почути і побачити, як же ж його насправді потім забирала швидка. Впевнена, що в мережі скоро ці відео з'являться, ми обов'язково вам їх також продемонструємо. Або, можливо, знаєте, от йому не тільки сонце напекло, чи там хтось з росіян його сьогодні побажав йому поганого здоров'я. Можливо, це ось вже настає кара Божа за його усі слова, за його усі дії і за те, що він також є співучасником цієї російської війни проти України. Бо він, по-перше, один із ідеологів, так, він також причетний до того, що Путін, Російська Федерація, їхня армія, вони знаходяться на нашій території, Путін, слава Богу, ні, але він розпочав цю війну. Тому що цей РПЦ і цей директор РПЦ Гундяєв, він декілька разів повторював наративи Кремля і заявляв про те, що це так звана священна війна. А ось напередодні, в тому ж самому Пітері, на 11-му році війни Росії проти України, він зазначив, що росіяни, виявляється, нікого не поневолюють, а йдуть просто своїм історичним шляхом. Який історичний шлях, він не сказав, але
на форумі об'єднаних культур в Пітері, настоятель Російської православної церкви, він наголосив на тому, що от вони начебто нікого не окуповують в Україні. До речі, я нагадаю, що Кирил оголошений у розшук Службою Божою України, Службою безпеки, через його ось ці заяви і через підтримку розв'язаної Росією війни в Україні. А так от, що він вчора сказав? Він сказав, що відповідаючи на запитання про відродження християнської Росії, він сказав, що Росія за всієї її могутності дуже смиренна країна. Каже, ми нікому нічого не нав'язуємо, ми нікого не окуповуємо, ми нікого не поневолюємо, і ми спокійно йдемо своїм історичним шляхом, наголосив він. І крім того, зазначив, що у російському народі начебто божественне і людське поєднуються, і так буде завжди, тому що Росія взагалі непереможна країна. Мені здається, навіть за ці слова його варто було вже і справді покарати, і, можливо, не просто так у нього сьогодні запаморочення, чи, можливо, серце прихопило, чи ще щось трапилося. І от, ну, він же ж уже і в віці, то, мабуть, вже пора, тому сподіваємося, що це станеться. Але, друзі, саме через ось ці всі наративи, підтримку російської агресії, підтримку окупантів, благословення їх на війну, Російська православна церква і забороняється в Україні, тому що, по-перше, багато представників РПЦ, вони є агентами ФСБ, і вони тут також просували серед наших громадян свої наративи. Ну, тому саме їх і потрібно, їх зараз і забороняють, і роблять все можливе, щоб ось цей вплив російської церкви, він взагалі, по-перше, був мінімальним, а ще краще, щоб взагалі зник з України. Тому важливо всім розуміти, що цей же ж Кирил, він є центральною фігурою церковного мілітаризму і у поширенні тез Кремля, які повинні легітимізувати вторгнення в Україну. Також патріарх, як я вже говорила, він взагалі став автором ось цієї тези про священну війну, про яку говорять російські пропагандисти. Саме патріарх Кирил вперше про це сказав. І він виступає основною ланкою у поширенні історії про демонізацію Заходу, про демонізацію НАТО як сакральних ворогів для Росії. Також ФСБшник Кирил – ідеологічний інструмент у руках російської влади, завдання якого – зміцнення підтримки війни та надання релігійного обґрунтування ось цим всім воєнним злочинам російських окупантів. Тому що все, що б вони не робили на нашій землі – вбивства, окупація, гвалтування, взагалі всі злочини, які вони роблять на українській території, вони мають своє потім пояснення у цього ж Кирила, який говорить, що вони все роблять правильно. І от він, до речі, нещодавно навіть про ядерну зброю, знаєте, що сказав? Сказав, що ядерну зброю за невимовним Божим промислом створили під опікою преподобного Серафима Саровського. Ну, тобто, у них навіть ядерна зброя священна. Про що можна говорити? В них є, до речі, оця ж зброя під назвою «Сатана». Таку мережі можете знайти, як російські священники її освячували. Тобто, назва «Сатана» і освячують російські священники. Мені здається, більше пояснювати тут нічого не потрібно. Це для тих, хто ще досі не розуміє, що відбувається із церквою і взагалі до чого Кирил і усі його поплічники винні в тому, що відбувається нині в Україні. Ну, а тепер давайте поговоримо про Крим і про туристичний сезон, який там не зовсім видався плановим і так би, якби того хотіли окупанти, тому що там вили сирени, лунали постріли і було не зовсім комфортно і тепло російським окупантам в нашому Криму. Тому що курортний сезон, він, як ви знаєте, вже завершується. І попри гучні заяви окупаційної влади про те, що з січня
на півострові, а взагалі почало ще з січня місяця, уявіть, приїжджало понад майже 4 мільйони людей, то вони говорять, що сезон 24-го року, він виявився насправді коротким, і вони про це не скажуть, але він виявився малоприбутковим, тому що про це заявляють деякі так звані власники бізнесу в Криму. Ну, також окупанти. У багатьох кримських курортних селищах навіть не відкривалися прибережні кафе та магазини, не було там туристів. Більшу частину тих, хто засмагав на центральних пляжах Ялти, Алушти чи Євпаторії, у вихідні дні складали самі кримці. А от у звичайні дні пенсіонери, окупанти, рашисти і їхні родини, які приїхали за безплатними путівками, які видавали ось цим учасникам так званої СВО і їхнім родинам. Упродовж усього літа над Кримським півостровом ночами лунали сирени і звуки пострілів. Також літали гелікоптери, частенько перекривали і Керченський міст. Відпочинок поруч із лінією фронту серйозно вплинув на вибір туристів. І росіяни вважали, що їм цього року краще поїхати до Туреччини чи Краснодарського краю, аби їм спати в тиші і без сирен. Але зустрічалися й ті, хто приїхав до Криму з Курської, Білгородської областей, ну бо їм там точно, мабуть, вони вже звикли до вибухів, то, в принципі, можна було і на морі повідпочивати з цими звуками бавовни. Також траплялися туристи із Ярославля, Челябинська і Ростова. І багато хто із росіян на запитання, чи не страшно вам їхати в Крим, розгублено знизували плечима і зізнавалися, що всілякі в них думки були, але все-таки вирішили поїхати. Червень на півострові виявився зовсім провальним. Майже порожні пляжі, закриті кафе, ресторани і магазини на набережних. І це було важко приховати досвідченим кримським блогерам, які звикли за ці роки видавати бажане за дійсне, бо навіть вони були розчаровані тим, що бачили в Євпаторії, в Судаку і взагалі на тимчасово окупованому півострові. Бо вони намагалися ж показати, що люди там відпочивають, а коли приходили на пляжі, виявилося, що там людей зовсім мало. У липні туристів побільшало, але все ж переважно люди обрали для відпочинку центральні пляжі Ялти, Алушти, Євпаторії. І саме тоді кримські блогери, російські пропагандисти старанно шукали для масовки у вихідні дні в цих містах на центральних набережних людей і намагалися довести, що на пляжах ну просто яблуку немає де впасти. Насправді це зовсім не так. Так званий оксамитовий сезон у вересні в Криму, він також виявився невдалим. На пляжах можна вільно розташуватися в будь-який час, тобто місце для всіх вдосталь, хто хоче, може приїхати. Але я думаю, знаєте, після ось тої атакам саме по Севастополю, мабуть, і справді тоді після того поменшало дуже туристів в Криму. Порожні пляжі по всіх туристичних містечках фіксували, і також у Коктебелі, наприклад, окупаційна влада взагалі не спромоглася відремонтувати набережну. Вона там перебувала на реконструкції, досі перебуває, ну і відповідно туди вже ніхто їхати відпочивати не захотів. Пустують також і інші містечка, інші міста, де дуже любили раніше відпочивати російські туристи, ну і, звісно, українці, коли у нас була можливість їздити до Криму. Ну, але невдалим був цей кримський сезон не лише через бавовну і постійні сигнали тривоги, але й через те, що не було у них навіть світла та води. Ну і черги на мосту кримському через постійні повітряні тривоги. Єдине, що цього року змусило відчайдушних туристів приїхати до Криму, це відносно низькі ціни порівняно з російськими Сочі, Анапою і Геленджиком. Щоправда, відмінність вартості не дуже велика, лише 20%, але це все рівно підштовхнуло частину росіян провести приблизно там 3-6 годин, а то й більше у черзі на Кримський міст, тому що там чекали завжди ракетну небезпеку і відповідно його перекривали. Ну, а потім вони ще й проходили тривалі перевірки прикордонників, бо після атаки на Кримський міст, пам'ятаєте, коли автівка, грузовик, вантажівка там зірвалася, то тепер там усі авто дуже активно перевіряють, щоб не було ніякої вибухівки і щоб їздили туди росіяни.
Крім того, цього сезону туристи зіткнулися з проблемою відключення світла. Під час аномальної спеки в першій половині липня сталася аварія на Ростовській АЕС. І тому півострів буквально поринув у темряву. Через це не було також і гарячої води. І ось це відсутнє водопостачання, воно залежало від роботи насосів, а вони, відповідно, через те, що немає світла, також не працювали. І саме це також вплинуло на те, чи приїжджали потім росіяни до тимчасово окупованого Криму відпочивати, бо, ймовірно, їхні друзі та знайомі, які потрапили в сезон блекауту, сказали їм, що не дуже там комфортно, коли немає світла та води. Ну і на морі теж не дуже комфортно, тому що лунають якісь вибухи, якісь сигнали повітряної тривоги, і саме тому вони закликали своїх знайомих не їхати до Криму. Ми ж закликаємо взагалі всіх росіян виїжджати з Криму, тому що деокупація нашого півострова, вона однозначно буде. І вчора під час Кримської платформи ми почули багато заяв і від української влади, і від наших партнерів та союзників, які наголошували на тому, що Крим – це Україна, і цей півострів точно повернеться додому. А повернеться він додому ще й завдяки тому, що ми будемо наносити ударів далекобійними ракетами. Ну, я на це сподіваюся. Ну, до речі, ж уже атакамси були в Криму неодноразово, але хочеться, щоб ці удари були такими потужними і частішими, тому що, ну, по-перше, цю незаконну переправу потрібно зруйнувати, а по-друге, там дуже багато складів з боєприпасами і систем ППО, які також потрібно винищувати. А вони можуть знаходитися трішки далі від тієї дальності, яка у нас зараз є. Тому нам потрібно закликати партнерів давати нам ще більш далекобійніші ракети. І от Скабєєва дуже активно на цю тему говорить зараз на своєму зомбоящику, бо їй все-таки не подобається те, що партнери, і ось ми вчора бачили візит Блінкена до столиці, і вони з Зеленським обговорювали це питання, дати дозвіл бити далекобійною зброєю по території РФ, не лише по тимчасово окупованих територіях. І от вона каже, що цей дозвіл вже готовий, і він начебто вже нам даний, просто а вони рахують дні, коли почують ці вибухи на території Росії. Почуйте, послухайте. Вашингтон і Лондон продовжують успішно стирати всі червоні лінії. Британське видання The Guardian пише, що рішення про нанесення далеких ударів по Росії вже вважається ухваленим, але офіційне оголошення нібито буде зроблено пізніше. На Даунінг-стріт у Лондоні намагалися все спростувати, але головоломка явно вже складена. За інформацією Independence, спікер британського кабінету міністрів публічно заявив, що позиція Лондона полягає в тому, щоб прислухатися до думки українців. При цьому їх омріяні мрії відомі всім – зняти заборони на використання далекобійної зброї в східних регіонах Росії. За підсумками зустрічі із Зеленським держсекретар США Блінкен заявив, що обговорив усі нюанси в Україні і доповість про результати переговорів із Джо Байденом. Байдена попередили про дії Путіна у відповідь. РІА Новости з посиланням на документи Пентагону повідомляють, що Вашингтон почав моделювати наслідки ядерного вибуху для країн Східної Європи. Ну, от про те, чи буде цей дозвіл і чи він вже, можливо, є, та не тільки будемо говорити із нашим гостем. Микола Давидюк, політолог, долучається до ефіру. Микола, вітаю, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Дуже дякую за запрошення. Але я пропоную розпочати, мабуть, з цікавої новини, яку зараз дуже активно почали писати ЗМІ з посиланням на Reuters, що Володимир Зеленський і Сі Цзіньпінь можуть зустрітися вже в жовтні цього року. Зустріч матиме важливе геополітичне значення через китайський мирний план для України. До речі, нещодавно голова Офісу президента Єрмак говорив, що і справді зустріч Зеленського і лідера КНР планується, і він не виключав того, що все-таки вона найближчим часом станеться. Що ви думаєте з цього приводу? Чи справді ця зустріч все-таки можлива? Ну і що вона може нам принести?
Ну, дивіться, паралельно з цим ще йде новина, що Зеленський назвав зустріч зі Цзіньпіном, не зустріч зі Цзіньпіном, а китайсько-бразильський мирний план деструктивним. Тому, скажімо так, не найкращий комплімент для початку зустрічі, тим більше враховуючи, як китайці зациклені на таких важливих деталях, як китайці зациклені на багатьох таких тонких-тонких моментах. Тому подивимось, я... Із того, що я знаю, говорив з урядовцями, вони сказали, що зараз іде історія про те, що мова йде про дзвінок. Тому що в мене давно була вже інформація, що вони мають зустрітися. Ще до приїзду на Нарендри Моді вже було зрозуміло, що наші просять зустріч. Ще до візиту Кулеби до Ван Ї і, власне, його зустрічі в Китаї вже говорили, що хочуть, щоб Зеленський все-таки зустрівся з Сі, типу, один з найсильніших політиків в світі, друга економіка в світі, ну і, типу, купа різних історій. І тоді заговорили, що вересень-жовтень може бути зустріч. Ну, Сі не відповідав взаємністю. І це була така велика проблема. Ну, от зараз Сі кивнув, що, мовляв, типу, не проти індійської зустрічі, ну, от, по формулі миру. Але, ну, якщо зараз з'явилося в пресі, просто важливо, щоб це була не застаріла інформація, хвіст комети якої прилетів достатньо пізно. Ну, я б дуже хотів, щоб це було, типу, як мінімум, це було б цікаво з точки зору тиску на Росію, і для України це була б ще одна спроба знайти союзників, щоб тиснути на Росію. От ви, до речі, зазначили, що Зеленський різко розкритикував китайсько-бразильський мирний план, назвав його деструктивним. Він закликав всі країни не підтримувати Росію. Ну і сказав, що в принципі Україна зараз показує, яким має бути справедливий мир, і закликає ці країни все-таки його підтримати, наш мирний план. А яка ймовірність, що нам вдасться переконати і Бразилію, і Китай, і Індію справді підтримувати українську формулу миру? Ну, тут же ж не обов'язково підтримувати українську формулу миру, головне не підтримувати путінську формулу миру, головне не підтримувати Путіна, не постачати йому зброю, гроші і не допомагати обходити логістично санкції. Якщо це буде досягнуто, створиться критична дипломатична і політична маса, яка допоможе досягти потрібних військових результатів. Все. Тобто тут же ж ми не ждемо, що вони вийдуть і там Путіна посадять в клітку. Для нас це не потрібно, ми самі потім це зробимо. Наше головне завдання – створити цю критичну масу. Плюс, ну, шанс невеликий, що він точно займе нашу сторону. Але такий шанс є. І це може бути використано, ну, нам на користь однозначно. Але ж той самий китайський мирний план, він передбачає заморозку війни по нинішній лінії фронту. От чи погодиться на це і той самий Путін, або на Курщині зараз перебувають сили оборони України? Ну, дивіться, для Сі зрозуміло, що крах Путіна – це буде там послаблення частини його флангів, але з іншої сторони він розуміє, що знищення Путіна і розпад Росії – це можливість повернути мільйон квадратних кілометрів, які вони свого часу втратили. Чому ні? Зараз нього тролить тайванський лідер, каже, ви хочете повернути історичні землі, так поверніть мільйон квадратів. Що ви тут боретесь за цей маленький острівець, який може вам коштувати трильйони доларів санкцій? Ну, то чому ні? Типу, тут же ж питання теж, ну, знову ж, спілкування, глибинне спілкування з китайцями показує, що китайці і росіяни не є давніми друзями. Це давні вороги, яким сьогодні доводиться знаходитись в стані миру. От. Для нас ж не треба там міняти світогляд Сі, який він був сформований комуністичною партією десятки років тому. Наше завдання – сказати, щоб він підіграв там в один, два, трьох пунктах, ну, от, і допоміг десь натиснути на Росію. Теж треба розуміти, що комунікацію цю треба проводити, Китай набирає сили, Китай росте. Це нормально. От, ми стоїмо на своїх принципах, вони на своїх, але є точки перетину, де ми змогли би знайти цікаві моменти, в тому числі антиросійські. Чому ні? Шанс є. Дивіться, завжди шанс є. От вчора виступав Кулеба в одному з заходів. Він сказав, що дипломатія – це 90% державний інтерес і 10% людський фактор там президентів, дипломатів, міністрів і решти. Ну от на цих 10% можемо зіграти.
Зеленський все ж таки планує завершувати цю війну дипломатичним шляхом. Він хоче, щоб Путіна ми до цього змусили, і в нього є план перемоги. Каже, що передасть цей план перемоги і Байдену, і віце-президентці Гарріс, і колишньому президенту Трампу. Але, пане Миколо, як ви вважаєте, чи варто його і справді всім показувати, цей план перемоги, чи все ж таки краще вже презентувати переможцю? Не так багато залишилося днів до виборів у США. А розумієте, мати план перемоги – це можливість зайти до кожного з кандидатів ще до того моменту, поки вони виграли. Бо тільки виграють, повірте, там черга буде від Вашингтона до Нью-Йорка, і там буде не пробитись, не пролізти, не пропхатись. Але коли ми бачимо, що зараз вони всі в фрустраційному періоді, обійми відкриті, знаєте, ніхто ж більше не обіцяє, ніж кандидат на виборах. Ну, тому зрозуміло, що це історія, щоб зайти з ними, пору руку стискатись і далі вже домовитись. Ти ж теж не думаєте, що там буде план, в який буде включати, типу, назви цілей об'єктів, дати запуску ракет, типу, явки, паролі. Ну, типу, це ж буде стратегічно, що там це поміняємо на то, то там, там ще щось там. Можемо зайти в якийсь анклав, який Росія думає, що ми ніколи не зайдемо, ми його почистимо і там відпустимо одну країну, дамо їй можливості вступати в ЄС і в НАТО. Або, наприклад, зайдемо в якусь область, зайдемо в Крим. Ну, тобто, він покаже стратегічні речі. От, товсту книжку там на 150 сторінок, типу, з повним персоналом, хто де стоїть і хто звідки атакує, зрозуміло, ніхто не понесе. З точки зору безпеки для нас це максимально невигідно. Але дипломатично зайти в виборчі штаби і налагодити з ними обома контакти, ну, а чому ні? Треба брати. Мені здається, що після вчорашніх дебатів і так стало все зрозуміло, хто майбутній президент Сполучених Штатів Америки? Після дебатів стало зрозуміло, хто майбутня президентка Сполучених Штатів. Ну, дивіться, я думаю, що ні, тому що ще 2 місяці, як казав Трамп, там про 4 місяці, але те саме можна сказати про 2, це вічність. Ну, типу, здавалось би, вже було зрозуміло, коли Байден програє на дебатах, знімається виборів, а в Трампа ще й стріляють. Ну все, типу, деякі президенти за все життя стільки не проживали, як він прожив за 1 тиждень. Проходить місяць, Камала збирає 500 мільйонів, він збирає тільки 130 мільйонів, еліти об'єднуються навколо неї, її всі підтримують, його не хочуть. І навіть Тейлор Свіфт своїм котом виходить і розносить його, Маска і Джей Ді Венса. Ну, от, здавалось би, да, що Джей Ді Венс, який міг би бути там підсиленням, теж не зробив свою функцію. Тому Трампа все посипало. Зараз він буде шукати динаміку. Вчора красива обложка була Таймс, як він застряг і на гольфовій машині заїхав в пісочок. Ну, от, але можеш виїхати. Розумієте, там же ж теж сидять люди, які не просто штани протирають, вони свою роботу знають, вміють, і вони будуть креативити і шукати потрібні рішення. Тим більше, він готовий на все. Дивіться, як він зараз намагається вирулити, в нього купа кримінальних справ. Він же розумієш, він же не просто програє вибори, він може сісти по цих кримінальних справах. Половина справ – це відстрочка. І на цю відстрочку якось треба реагувати. Розумієте? Тому не бачу зараз можливостей, щоб, ну, скажімо так, ми вже точно сказали, що є перемога. У нас була схожа помилка, деякі українські еліти поставили дуже багато на Хіларі. Ну, от і вже тут святкували, навіть там супервидні депутати тоді вже відкривали шампанське в ефірах і казали, ну все, там на якихось островах проголосували за 90 років, вони ні разу не прогадували. Ну і один раз прогадали. А з другої сторони, вони так розбиралися в тій політиці, що депутати наші, да? Що там знали ті острова до цього, не знали. Ну, почули в пресі, штаб щось там закинув, значить, на якийсь сайт. Тому не знаю, знаєте, це все-таки електоральний інститут, тим більше ж в них же ж не прямі вибори. Цей Electoral College, типу, там же ж теж вони рахують ці виборщики, там ще. Тобто, формула складна, перехідні штати. Ну, тобто, дивіться, не всі американці розуміють, як воно рахується, тому можна, як Хіллері, взяти на 2 мільйони голосів більше і програти вибори. Хоча здавалось би, да? Ну, не знаю, подивимося. Ну, і, скажімо так, якби не війна, за цими виборами було б дуже цікаво спостерігати. Прям сидів би, дивився б, як телевізор. Але є нюанси, у нас тут свої задачі.
Видання The Wall Street Journal із посиланням на джерела пише, що Сполучені Штати та європейські країни начебто підштовхують Київ, щоб ми сформулювали реалістичний план своїх досягнень на наступний рік у цій війні з Росією. А США та європейські союзники все ще підтримують довгострокову заявлену мету президентом Зеленським і українцями, що нам потрібно витіснити Росію з усієї території України. Але з огляду на те, що громадська підтримка у деяких ключових прихильників України слабшає, і деякі європейські дипломати кажуть, що Україна все-таки повинна бути реалістичною у своїх цілях у війні, то тепер вони вимагають ці реалістичні цілі їм показати. І за їхніми даними, це начебто може допомогти західним посадовцям відстоювати перед своїми виборцями необхідність надавати Україні зброю і допомогу і надалі. Що ви думаєте про цю публікацію і чи справді ходять такі розмови? Якщо так, то що може бути таким реалістичним планом в очах західних виборців? Прильоти по Москві. Прильоти в Москва, Петербург, щоб вони там бігали, кричали, боялися, що розпадуться. І от якраз на грані розпаду прийти до них з торгами, сказати, ну от бачите, ми можемо так пальцем пихнути і випалити те зі стіни. Все, типу, а можемо цього не робити. Ви встоїте, але виходите з нашої території, все. І це, насправді, ці ж статті такі, ну, типу, ну, їдуть там якісь дуже важливі політики, під них виходить отакий матеріал програмний. Ну, типу, показуємо ми план, да, кажемо, ми хочемо вигнати їх з своєї території. Вони кажуть, ми вважаємо нереалістичний, давай реалістичний. Ми кажемо, хочемо розвалити Росію, нереалістичний. Хочемо вступити в НАТО, нереалістичний. Ми кажемо, хочемо 100 гривень, щоб ви нам дали, і все, і більше просити не буду. Вони кажуть, 1000? Ні. Мільйон? Ні. Просто 100 гривень. Кажуть, о, це гарний план, це реалістичний, можемо дати. Ну, але з таким реалізмом, ну, типу, під три чорти такі плани, і це, тобто, те, що вони хочуть дати, далеко не співмірне з тим, що вони можуть дати, і ще більш не співмірне з тим, що треба. Ну, вибачте, 20 країн, 50 країн приїжджає на Рамштайн. Тобто що це, 50 країн бідніші, ніж Росія? Ну, ви серйозно? Ви серйозно? Чи, наприклад, щоб перемогти Росію, більше 20 країн не треба. Поділити тушку, потім вже всім буде бонус. Хтось Сибір забере, хтось ядерку, хтось собі там ще щось забере. Можливо, є якісь збочниці, хтось Кабаєву забере, типу ж різні люди є. Хтось Медведєва собі захоче взяти. Да? Там, ну, наприклад, мені здається, що Медведєв міг би в країну Гондурас поїхати. От він би там був би свій серед своїх. От, без образ латиноамериканським країнам, але ну, він би підходив туди просто ментально, по здоров'ю, там, по своїх звичках, типу, плюс ще й кокаїн там безкоштовно б йому давали в соцпайки. Тобто, розумієте, ну, типу, всі ж отримують бонус. Всі розуміють, що від розвалу Росії бонус буде всім. Причому наш найскромніший. Ми в цьому великому пирогу кажемо, нам просто безпеку дайте. Може вам газові копальні, може вам нафтові копальні. Каже, ні-ні, нам тільки безпеку. І не чіпайте нас. А всі ж там же ж плани мають супер. Або, наприклад, коли кажуть, для війни того реалістичного чи нереалістичного плану України, який Україна хоче, треба сотні мільярдів. Ну, подождіть. Ви нам сказали, що реалістичний план, що ми впадемо і по Житомир відріжуть. Було таке? Було. Угу. Ну, типу, зараз ми тут. Ми кажемо, так дивіться, ваш реалістичний план нереалістичний. Ми є. І наш фантастичний план – оце реальність. І потім вони кажуть, мільярдів нема. Добре, так Штати дали більше, ніж 200, Євросоюз дав більше, ніж 100. Це вже 300. Ще 300 російських заморожених. Так це вже 600 виходить. Як вас нема сотень? Давайте далі по цифрах. На Афганістан офіційно пішов трильйон. Неофіційно від 2 до 3. Так що нереалістично? Ви хочете сказати, Афганістан важливіший, ніж Україна для Європи і НАТО? Серйозно? Тому, ну, я люблю читати ці статті, я дуже люблю Wall Street Journal, знаю особисто багатьох їх журналістів, редакторів, дуже їх поважаю. Ну, от, до війни навіть мав платну підписку, потім, звичайно, гривня до гривні не розкидався. От, відписався, на жаль, але все рівно на сайті 24-го каналу інколи читаю з перекладом. Розумієте, ну, типу, ці їхні історії, типу, в них нема грошей. Або зрозумійте наші проблеми. Слухайте, ну, давайте ми зараз вам відкриємо свою українську душу і розкажемо про наші проблеми, які починаються з немитих русських морд, які напали на наші міста і знищують нашу енергетику, людей, культурний фонд, освітній фонд. У нас тільки окуповані території, заміновані, точніше, не окуповані, заміновані території, ми втрачаємо 11 мільярдів. Щороку 11. Та просто скільки за 10 років війни це сотка. Ми говоримо щодня, треба пояснювати дипломатам, політикам.
Ну, нічого, але ж копійка до копійки. Дивіться, зараз все рівно дотиснемо 50 мільярдів буде з російських грошей. Перед цим 60 з американських грошей. Перед цим те, що я казав, 200 плюс 100. Воно було. Тобто це, повірте, воно не марно. І те, що ми там, наприклад, як з тим нещодавно спілкувався з там друзями, які займаються різними медіакампаніями, то вони кажуть, типу, чи варто тиснути на Канаду, яка, типу, заплатила гроші за російський пропагандистський фільм. Варто! Бо якщо будемо мовчати, то ці фільми буде їх 100. Так. Будемо мовчати за гроші, то буде 0. Дирка від бублика, розумієте? Буде тульський пряник тут, типу, замість бублика. І все, типу. Розумієте? Тому, ні, треба говорити, треба політикам пояснювати, їхнім дипломатам, їхнім стратегам. Ну, от нам треба давно зробити велику стратегію «Світ без Росії», «Post Russian World», і просто донести його до світу, що який світ буде красивий. Ну, от, ну це уявіть, як то світ без якоїсь великої хвороби, як, наприклад, світ без СНІДу. Ми всі були б щасливі, типу, займалися коханням безпечно. А є Росія, типу, і от люди не можуть щасливо жити, тому що є оця ця свалка просто, типу, фашизму, тоталітаризму, імперіалізму, типу, і от вони продають, знову ж таки, цій бутафорній імперії федерації купа незалежних народів, які б мали б жити своїм життям. Ми не знаємо сотень країн, які б могли б там утворитися. От розумієте, ну типу, але це загноблені, затюкані люди, яким сіли на голову і доять їхні ресурси. І людські, і те, що в землі знаходиться. Ну що, башкіри не могли б бути класною країною? А чому ми такі обмежені в пам'яті? А чому Сибір це не може бути окрема країна? А чому Дагестан це не окрема країна? Ви уявіть, якби вони красиво їздили б на різні змагання, там, я не знаю, на Олімпійські ігри по боротьбі, якби класно брали. Чи, наприклад, по танцях, типу, цей. От ми в Україні поорганізовували б мастер-шеф, вони б приїхали б теж, типу, запрошена така делегація, готували б щось із м'яса. Класно було б. Ну, от пісень би співали з ними, типу, як Росія пала. Розумієте? Тому, ну, типу, без фантазії це не знищити. А нас намагаються вперти в сурову буржуазну реальність. От нам, типу, ми на вас виділили 0,1%. Ось вам. Слухайте, коли буде у вас війна, і ви до нас прийдете з прохання, а поможіть робити зброю, а поможіть з людьми, а поможіть зі стратегією, а поможіть, ви знаєте, як їх бити. Ми скажемо, друзі, стоп. Оце 0,1% нашого бюджету. І 0,1% нашого часу. Ось вам. Розумієте, ви ж так не хочете? Ви ж хочете, щоб Україна хлібосольно вам все давала, помагала, робила зброю, блокувала Росію по географії. А нам такі по остаточному принципу. У нас нема сотень мільярдів. Останнє, просте. А подождіть, а ви Росії за газ скільки платите? Раніше платили 300, зараз 200. Так що у вас 200 мільярдів Росії заплатить за газ є, а Україні дати 200 на свою безпеку, не на нашу, на свою. Камала ж Харріс сказала, що якщо Київ падає, російські танки на Польщу. Да? Ну, типу, а як так же ж виходить? А коли війна буде на вашій території, все те саме, тільки множте на 40. Чи скільки там зараз курс? 42. Угу. Множте на 42. Війна буде коштувати тих самих цифр, але в доларах і в євро. І ви зрозумієте, що коштує війна. Але це ще ми не рахуємо людських життів. Ми не рахуємо здоров'я патріотів і героїв, які зі зброєю в руках сьогодні захищають всю Європу. І вони кажуть, в них нема сотень мільярдів. Подождіть, Грецію, люблю Іспанію, люблю Італію. Так подождіть, там під трильйон боргів було. І що, світ рухнув? Закрили, перекрили, зараз в Греції офіс Гугла відкрили, офіс Фейсбука відкрили. Слухайте, Силіконова долина в Європі. А як же ж так? То ж не було грошей і вже хотіли задушити бідну Грецію. Але вийшов Ципрас і сказав, каже, окей, ви можете нас задушити, але ви цим нас принизите. А коли принижують націю, ви знаєте по європейській історії минулого століття, що принижена нація починає злитися, і це переростають в війни. Дуже криваві і страшні. Ми кажемо, ми таким не займаємося, це не про нас, ми тут не принижені, ми живемо надією по Муазі, так? Але фашизм виросте в Росії. І ось це буде історія. Тому я зараз, ну, скажімо так, хочу донести меседж тим, хто нам пише, що грошей у вас немає. У вас гроші є. Просто ви їх тратите не на то. Ви тратите на свій комфорт, ви тратите на золоті унітази, ви тратите на технологічні якісь там автомобілі, а вам треба купляти прості банальні речі. Артилерію, танки і допомагати Україні. Все, що вам сьогодні треба, щоб зберегти те, що у вас є. І найголовніше, ви повинні розуміти, що вам сьогодні треба уже боротися не за партійні інтереси, а за кількість прозахідних людей всередині прозахідних країн.
Ось за що вам треба боротися. Тому що Росія вкладає проти вас. Росія сьогодні в гарячій фазі гібридної війни з Заходом. Вся Європа вже в війні. Тільки є одна проблема. Це війна з одностороннім рухом. Росія атакує, а вони вдають, що нічого не відбувається. На жаль, в нас таке теж було. У нас теж були там великі політичні лідери, які не бачили окупацію Криму і Донбасу. Ми там наради проводили, там ще якісь речі, банани ділили, розумієте? Але проблема в чому? Що Європу сьогодні атакують. Це гаряча фаза війни. Путін оголосив цю війну і почав її, і веде її. Найгірше для Європи, вони програють цю війну. А нам кажуть, давайте вами задобримо нього. Ну, слухайте, ну вони, я розумію, що в них міфологія побудована, що треба раз в рік іти до дракона і вбивати там самого красивого малюка чи саму красиву дівчину і віддавати це дракону. Да? І це жертвоприношення європейське, воно в них зависло. Але просто треба виходити із Нетфлікса, із фільмів, із цього хаосу і жити реальне життя. Реальне життя каже, допомагай Україні, тоді в Європі буде перемога. Ні, будете сумніватися, ділитися, програєте все. І будете вчити русський язик, як це було 30 років назад. Давайте згадаємо, в яких європейських країнах ходили в школу і читали, значить, російські тексти. Розумієте? Ну, по-перше, завершуючи, це дуже небезпечно з точки зору національної безпеки, коли Росія окуповує Україну, а по-друге, їм вже придеться вертатися в цю депресивну російську, як казала Голдемир. Російську літературу. Їм доведеться читати Достоєвського, як він бабусь вбивав. Типу, на що воно вам треба? Чи цього графомана Пушкіна, типу, який це? Слухайте, яка прекрасна європейська література українська. Вам не вистачає чогось слов'янського? Беріть українську літературу. Почніть з Вінни Костенко і будете щасливі. А те, що вони зараз роблять, це бред просто. І коли вони кажуть, що нема грошей, ну, типу, можемо знайти. Можемо посадити наших аудиторів, вони скажуть, де лежать зайві гроші. Тільки хотіла сказати, можливо, українцям треба там попрацювати, щоб ці гроші знайти. А Микола, дуже дякую. Не всіх можна відпускати, бо деякі потім там і залишаться, і грошей не буде. Але загалом з вами згоден. Микола, дякую дуже за інформацію. Так. Спасибі за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Микола Давидюк, політолог, був з нами на зв'язку. А ну, я ж, друзі, наостанок нагадую вам про збір, який у нас нині триває. Збираємо на автівку для сумського прикордонного загону. Долучайтеся до цього збору і ви, скануйте QR-код, донатьте, ознайомтеся за нашим посиланням фонд 24 каналу з цим збором. Також можете з попередніми подивитися усі звіти, що ваші кошти точно йдуть на потреби для наших військових. Ну і скануйте не лише QR-код, але також і копіюйте посилання на банку, на усі реквізити для того, аби ви могли ними поділитися у своїх соцмережах і залучити до цього збору друзів та знайомих. Я усім дякую за підтримку, за те, що ви допомагаєте Силам оборони України. Ну і продовжуйте і надалі. Я на цьому буду завершувати ефір, але ви не примикайтеся, бо далі продовжать мої колеги. Я бажаю тільки хороших новин, гарного настрою. Бережіть себе і до зустрічі.